Великий калібр, нові загони найманців, неспокійна доба на фронті. Вашингтон готовий до переговорів про трансформацію відносин між КНДР та США. Нові жертви урагану Флоренс, у Північній Кароліні надзвичайний стан. Про все це у найближчі півгодини в ефірі новини у студії Олексій Фадєєв. Вітаю. Курс на ЄС та НАТО, повернення Криму, ситуація на Донбасі і підвищення зарплати військовикам. Президент України виступив зі щорічним посланням до Верховної Ради. Подробиці зараз дізнаємося від Ксенії Барвіненко. Вітаю, Ксенія, добрий день. Про що йде мова? Вітаю, Олексію. Тож традиційно четвер у парламенті насичений заявами. Так, сьогодні виступив президент України зі щорічним посланням до Верховної Ради. Президент відзвітував про зовнішню та внутрішню ситуацію в Україні, багато говорив про Донбас та про соціальний захист військових. Зокрема, пообіцяв, що наступного року військовим збільшать зарплату майже на 40%. Наголосив президент і на необхідності введення миротворців на Донбас. Наголошую, що має бути продемонстрований реальний прогрес в регулюванні, головним індикатором якого є узгодження параметрів розгортання на Донбасі миротворчої місії під егідою Організації Об'єднаних Націй. Обов'язково за її виходом на україно-російський кордон. І це дозволить створити умови для виконання частини Мінських домовленостей, включно з виведенням російських військ з окупованої української території. Якщо цього не станеться, закон про особливий порядок місцевого самоврядування так і не запрацює. Говорив президент і про основні завдання парламенту, зокрема, закликав підтримати його пропозицію щодо змін до Конституції в частині європейського напрямку України. Порошенко пообіцяв, що з цього напрямку Україна не зверне. Також президент хоче викреслити з Конституції норму про дозвіл базування Чорноморського флоту у Криму. Є на порядку денному парламенту і кадрові питання. Сьогодні нардепи мають розглянути питання оновлення складу ЦВК. Цей законопроект винесуть до парламенту до розгляду о 16-й годині. Олексію. Ксенія, дякую вам. Ми чекатимемо наступної інформації, зокрема, з 16-ї години. Я нагадаю, що на прямому зв'язку із парламенту була наша кореспондент Ксенія Барвіненко. Ідемо далі. Одного українського армійця було поранено на сході протягом доби, що минула. Загалом 19 вересня російські найманці 24 рази обстріляли українські позиції. І як повідомили у штабі операції об'єднаних сил, окупанти з гранатометів та кулеметів вели вогонь уздовж майже всієї лінії розмежування. Як і у попередні дні, зберігається напруга на Приморській ділянці, у Кримському та на Світлодарській дузі. Армійці кажуть, одне перемир'я змінює інше, але то лише на папері. Насправді війна триває. Періодично бойові дії стихають, а потім знову посилюються. Нині солдати розповідають, з того боку почастішав гуркіт бойової техніки. Кількість російських найманців збільшилася і відчутно. Зокрема, це БМП, Урали заїжджають. Людей більше стало. Поки ми мовчимо, вони нас знищують. Окрім стрілецької зброї та гранатометів, окупанти застосували ще й 120-мм міномети. Тобто на всі договоренності, які наші доблесні політики там намагаються щось о чому-то договоритися, вони плюють, вони не реагують, постійно техніка підходить і підходить. Навіть у день міномети бойовиків не замовкали. Так там наші позиції? Да. Так. Це ж криють. Оце криють вони, да, зараз? А чим? Навскидку так 82-я, десь в пісочок. Нормальна війна, так сказати. Да? От. От пішли приходи ворогів. Наші шкодують. Руки зв'язані черговим перемир'ям. Відповідати ворогові адекватно наразі не можуть. Хоча є і засоби, і можливості, і найманці тоді швидко вгамовуються. Даем ответку, уже, если уже чересчур сильно начинает лупить. Но опять-таки со стрелка дни. Показываем, что мы тут есть и мы отсюда не уйдем. З Донецької області Ігор Левинок, Андрій Костюк, Антон Чиженко. Новини телеканал Інтер.
Перед етапуванням до колонії українському бранцеві Кремля Романові Сущенко дозволили побачитися з рідними та зробити аж 6 телефонних дзвінків. Про це повідомив адвокат Марк Фейгін. Куди переведуть українця, наразі невідомо. Захисник висловив сподівання, що це буде в'язниця у центральній частині Росії. Фейгін каже, що до колонії Сущенка відправлять за кілька тижнів. Україна може видворити угорського консула на Закарпатті. Про це заявив міністр закордонних справ Павло Клімкін. Скандал розгорівся напередодні по тому, як у мережу потрапило відео, на якому консул та його колеги роздають угорські паспорти українцям. Ті присягають на вірність Угорщині, при цьому людей застерігають. Факт отримання документів треба приховувати від українських державних органів. Клімкін зауважив, автентичність відео ще перевірять, а тему паспортів він порушить на зустрічі зі своїм угорським колегою Петером Сіярто на Генасамблеї ООН. В іншому прикордонному регіоні на Буковині виявили мотодельтаплан, за допомогою якого місцеві ділки планували переправляти цигарки з України до сусідньої Румунії. Апарат навіть обладнали спеціальним механізмом для скидання контрабанди. Власника такого бомбардувальника поки що не встановили. Побачивши українських прикордонників, порушники кинулися навтьоки. Тепер їх шукають. І за останні кілька місяців це вже другий апарат, виявлений прикордонниками. Перший суд зобов'язав повернути власникові. І це попри те, що ділків тоді заскочили на гарячому. Якщо ми раніше затримували з... скажімо, більш слабші моделі, то це більш серйозніша модель, яка може взяти більшу кількість тютюнових виробів. І, як я вже говорив, механізм, який був зроблений для скиду, тобто він бере по ліву, по праву сторону тютюнові вироби, перелітає на низькій висоті україно-румунський кордон, у даному випадку це якраз на україно-румунському кордоні було затримано, скидає тютюнові вироби і повертається назад. 15 іноземців із Азії затримали прикордонники ізмаїльського загону на Одещині. Сталося це на українсько-молдовському кордоні поблизу пункту пропуску Рені. Своїх документів затримані не надали, проте відомо, що четверо з них – громадяни Пакистану та 11 – Бангладеш. Під час огляду особистих речей правоохоронці знайшли кілька паспортів. Як виявилося, усі затримані мають проблеми з прикордонним та міграційним законодавством України. До державного кордону цю групу підвезли два мікроавтобуси української реєстрації. Наразі за порушення прикордонного режиму на двох водіїв складено протоколи про адмінправопорушення, а на громадян, що мали документи при собі, складено протоколи за порушення правил перебування на території України. Розбиті шляхи, котрі стали причиною перекриття однієї з автотрас на Черкащині. Жителі райцентру Городище заблокували рух на відтинку дороги державного значення Київ-Знам'янка. Люди прагнуть привернути увагу до її жахливого стану і якості ремонту, адже ямковий ремонт за відомим авторським рецептом автодору тут робили лише цієї весни. Заімпровізованою командою жителі Городища йдуть перекривати трасу. Усе за відпрацьованою схемою. Люди ходять по пішохідному переходу і блокують рух. За лічені хвилини утворюється величезний затор. Учасники акції пропускають лише рейсові автобуси та машини швидкої. Ми не стоїмо до лікаря, розумієте? У вас немає зможалості? Немає у нас. Щоправда, деякі водії не приховують, акцію підтримують. Ігор змирився, що запізниться на роботу, але іншого виходу не бачить. Абсолютно, в принципі, правильно, що треба щось говорити про них, тому що це невозможно їхати. Перекриття траси – це не забаганка, а радше безвихідь, кажуть активісти. Мовляв, ділянка дороги державного значення під Городищем перетворилася на дорогу смерті для їхніх автомобілів. Віталій на акцію привіз колесо, пробите напередодні. Сюди які наші дороги в Городищенському районі? Реально? Ну, як можна далі їздити? Капітально ця дорога не ремонтувалась понад два десятиліття, лише латали ями. Подібний ремонт зробили навесні, але від нього не залишилось і сліду. Ті, що полатали, але ж бачите, ось іде, допустимо, колійність, де видавлена, от дорога ось була. От яка яма, а
асфальт видавлений повністю на сторони. Майже вся дорога у хвилях. Це через перенавантажені фури. Стара подушка шляху їх просто не витримує. Та на капітальний, ба навіть поточний ремонт жителям Городища обласна служба автомобільних доріг сподіватися не радить. Якщо є ямковість така, що, що нема смисла його там латати, будуть карти лежати. Якщо є там просто яма, там, то її будуть закривати. Буде саму яму закривати. Осінній ямковий ремонт з бюджетом у 600 тисяч гривень мають розпочати найближчими днями. А вже на наступний рік шляховики обіцяють внести трасу у план на поточний, середній. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини телеканал «Інтер», Черкаська область. У Дніпрі першокласник випав зі шкільного вікна на третьому поверсі. Лікарі кажуть, хлопчикові неймовірно пощастило, адже пролетівши 8 метрів, він дістав лише забої. Вихователька, яка відповідала за дитину, та директорка школи наразі відсторонені від роботи. У поліції відкрили кримінальне провадження. Подробиці у наших кореспондентів. Усе сталося у 147-й школі Дніпра. Хлопчик випав з вікна на третьому поверсі. Близько 2-ї години учні 1-го Г-класу переходили до групи подовженого дня. Шестирічний Мирон затримався у класі, вихователька не помітила та зачинила двері. Хлопчик опинився один у зачиненому приміщенні. Однак як він виявився у вікні, у школі дізнатися не вдалося. Ані директора, ані виховательки ми на робочому місці не застали. Решта педагогів із журналістами спілкуватися відмовилася. Я не уповномочена давати ніякі ні пояснення, ні нічого. Ні, ніхто не уповномочував. Я вам зараз дам просто неправдиву інформацію. Все, зачем це потрібно? Ну, тому що я не владію ситуацією. Швидка шестирічного Мирона доставила до Дніпропетровської обласної дитячої лікарні. Вже добу хлопчику реанімації. Лікарі повністю обстежили постраждалого. Кажуть, йому неймовірно пощастило. Після падіння із 8-метрової висоти у хлопчика лише забої. Медикам розповів, опинившись сам у класі, злякався. Він говорить, що він залишився в класі один. От, клас. Ученики с учительницей покинули класс, закрыли класс, он остался один, типа испугался и пытался выйти из класса, выпрыгнув с третьего этажа. Все внутренние органы, кости скелета, все у ребенка целое, нет даже черепно-мозговой травмы. У школі розпочали службову перевірку. Як сталося, що педагог із 30-річним стажем залишив першокласника у зачиненому класі? Вихователька та директора школи відсторонили від роботи. Звичайно, це порушення, дуже таке серйозне порушення своїх посадових обов'язків вчителя. Департаментом ведеться розслідування, службове розслідування по факту дій адміністрації. Своє розслідування веде і поліція. Відкрито кримінальне провадження, службова недбалість, що спричинила тяжкі наслідки. Зараз триває досудове розслідування. За вказаний злочин передбачена відповідальність у вигляді позбавлення волі на строк до 3 років. Хто відповідатиме, стане відомо по завершенні перевірок та розслідування. Лікарі ж не поспішають відпускати шестирічного Мирона додому. Планують переводити його до хірургічного відділення. Катерина Сривкова, Олена Мендалюк, Іван Біленко. Новини телеканал «Інтер», Дніпро. Повідомлення з-за кордону. Північна Корея має завершити ядерне роззброєння до 2021 року. Про це заявив держсекретар США Майк Помпео. Він позитивно оцінив спільну заяву лідерів обох Корей про повну денуклеаризацію півострова, підписану напередодні, а також рішення Кім Чен Іна демонтувати ракетну базу на північному сході КНДР. Тепер, за словами Помпео, офіційний Вашингтон уже готовий до переговорів із Пхеньяном про трансформацію відносин між КНДР та США. Зростає кількість жертв буревію Флоренс, який обрушився на східне узбережжя Сполучених Штатів. Ще 2 жінок потонули у поліцейській автівці. Обидві були пацієнтками психіатричної лікарні. Їх перевозили у місто Дарлінгтон для виписки. Поліцейські з машини вибралися. Вони намагалися витягти і пацієнток, але двері заклинило. Загалом за цей час, на цей час відомо про 37 загиблих. Крім того, стихія завдала чималих збитків, найбільших у Північній Кароліні. 350 тисяч жителів штату залишилися без електропостачання. Досі перекрито тисячі кілометрів автошляхів. І нагадаю, ураган Флоренс атакував схід США наприкінці минулого тижня.
Двоє людей стали жертвами стихії на Британських островах. У регіоні лютує ураган Алі. Одна з загиблих – це жителька Ірландії. Її автівку вітром знесло зі скелі. Інша жертва – чоловік із Шотландії. На нього впало дерево. Швидкість вітру у середині буревію сягає 160 км за годину. Тисячі будинків знеструмлені, рейси в аеропортах скасовують. Із наземним транспортом виникають перебої. У Шотландії через поламані гілки на колії зійшов із рейок потяг. Синоптики прогнозують, що найближчої доби шторм переміститься на південь Британії. Британські правоохоронці тим часом поставили крапку у розслідуванні отруєння в одному з ресторанів Солсбері. Слідів новичка чи інших нервово-паралітичних речовин в аналізах не виявили. Постраждалих уже випасили з лікарні. Медики твердять, пацієнти здорові, більше не потребують їхнього нагляду. Нагадаю, чоловікові та жінці стало зле під час вечері в ресторані «Прецо» у центрі Солсбері. Заклад цей розташований за 300 метрів від місця отруєння Сергія та Юлії Скрипалів. У Центральній Африці лютує холера. На неї цьогоріч захворіли понад 27 тисяч людей, які живуть поблизу озера Чад. Понад пів тисячі померли. Про це йдеться у доповіді управління з координації гуманітарної діяльності ООН. За підрахунками фахівців, якщо не вжити заходів, заразитися можуть ще 6 мільйонів людей. У регіоні озера Чад холера з'явилася через антисанітарію та невпинні повені та дощі. Хвороба передається через їжу та питну воду. Шкарпетки для папи римського. Понтифік незабаром відвідає країни Балтії, а там на нього вже чекають гостинці. Сплетені з вовни шкарпетки від латвійських бабусь. До речі, вони плетуть теплий одяг і для жителів прифронтової зони на сході України. Про латвійських благодійниць розкаже Анна Філь. 82-річна Яніна нав'язала вже з десяток пар шкарпеток. Одні – особливі, з автентичним орнаментом у кольорах латвійського прапора. Пенсіонерка сподівається, у них папа римський буде грітися взимку. Я не думала, що вони будуть так уже. Думала, ну, пійдуть на благотворительність, і то хорошо. Ну, попадуть в... А Ватикан, так я вже взагалі... Як мій внук мій говорив. Бабушка, тебе всі гріхи відпустять. Над гостинцями для папи Франциска працюють віряни по всій країні. З ідеєю подарунка виступила католицька церква Латвії і організувала загальну національну кампанію. Ми довго думали, що можна подарувати папі. Потрібно було щось із елементами нашої культури. Тоді ми здогадалися – візерунки на шкарпетках. У нас рукавички зазвичай роблять яскравішими, але в Італії їх не носять. А шкарпетки може знадобляться. Організатори вже отримали майже 120 пар, але ще чимало саме в дорозі. Утім, теплі подарунки призначені не лише для понтифіка. Багато латвійців забажали підтримати українців, які щодня стикаються із жахом війни. Ми закликали людей прикріплювати повідомлення до своїх посилок. Деякі сподівалися, що папа одягатиме їх шкарпетки, але багато хто працював із думкою про український народ. Вони бажали миру, писали українською, російською, латвійською. Для глави католицької церкви поки що відібрали одну пару – символічну – із монограмою Діви Марії та зображенням святої покровительки латвійських земель. До Балтійської країни папа прибуде 24 вересня. Анна Філь, новини, телеканал «Інтер». І на продовження теми народних промислів. Вінничанка Лілія Задоянчук створює 3D-картини зі скла, золота та кристалів Сваровські. Роботи розписує в унікальній техніці, яку придумала сама. Тонкощами створення тендітних шедеврів жінка поділилася з нашими журналістами. На мольберті замість звичного полотна – лист скла. Лілія Задоянчук створює нову картину. Розписувати скло жінка почала 6 років тому. І так захопилася процесом, що згодом придумала для цього власну об'ємну техніку. Це скло мало хто працює. Це цікаво. Дуже цікаві ефекти. І робота з різних сторон може дивитися по-другому. Тобто це определена магія. Головний секрет у тому, що фарбу слід наносити, мов би, на виворіт, зі зворотнього боку картини. А тому художниця, беручись за роботу, має відразу уявляти її дзеркальне відображення. Завдяки заломленню світла робота наче мерехтить. Нужно учитывать, что ну, как бы есть свои объемы. То, что сейчас вот ближе ко мне, на самом деле вот там оно дальше. То есть нужно учитывать эти моменты, где тень, где свет. Ну, как бы нужно перестроить мозги, чтобы знать, что будет, когда
картину повернут с той стороны. А здесь нужно постоянно думать, правильно, неправильно, крутить работу. Ну, наверное, не сложно, просто дольше в раза 4, чем обычную живопись делать. На створення однієї картини Лілія витрачає близько місяця. Працює переважно уночі. Спочатку створює ескіз, на основі якого ліпить форму майбутнього витвору мистецтва. Далі зліпок накриває склом та запікає у печі. Когда стекло прошло процесс обжига при высокой температуре, оно приобрело вот такой красивый рельеф, вот как вот здесь на барельефе. І тільки потім найважчий етап – це розмальовування та оздоблення картини кристалами Сваровські. Натхнення та теми жінка знаходить у довкіллі. Любить малювати екзотичних тварин та рослини. Ну, наверное, наблюдаю. І коли наблюдаєш, стараєшся уловити якісь моменти, характер предмета, животного і передати його суть. Наразі у доробку художниці близько півсотні робіт. Деякі з них можна побачити на персональній виставці на батьківщині Лілії. У майбутньому художниця мріє презентувати свої картини за кордоном. Юлія Касян, Дмитро Курченко, новини телеканал Інтер. Те, чого не побачити неозброєним оком, тепер допоможе розгледіти смартфон. Чеські IT-фахівці створили додаток, який допомагає виявляти несправжні мистецькі твори. Як працює програма і де найбільше знадобиться, дивіться у наступному матеріалі. Хоча якісну копію картини часто від оригіналу не відрізнити, від штучного інтелекту нічого не приховаєш. Фахівці з факультету інформаційних технологій університету чеського міста Брно розробили додаток для смартфона, який розпізнає підробки. Потрібно спершу сфотографувати картину на смартфон. Так створюється її цифровий паспорт. Його вносять до бази, потім з ним можна порівняти інші фотографії полотна і додаток з'ясує, оригінал на них зображений чи копія. Програма аналізує поверхню і структуру зображення, мазки фарби та найдрібніші деталі. У людей особливі відбитки пальців, а у полотна унікальний склад. Ось ви можете побачити фото з телефона і деталі поверхні. Щоб розпізнати фальшивку, знавцем живопису тепер бути не обов'язково. Результати аналізу виглядають так. Блакитні квадратики означають високий рівень схожості з оригіналом, червоні – низький. Єдина проблема – далеко не всі мистецькі твори занесені до бази даних додатку, тому своє творіння розробники планують удосконалити. У майбутньому ми зможемо розпізнавати стиль автора завдяки особливому поєднанню кольорів та методам роботи. Тоді нам не треба буде зберігати фотографії усіх оригінальних картин у базі. Достатньо буде лише, щоб додаток запам'ятав стиль митця і упізнавав його. Чеські айтішники переконують, додаток стане у пригоді авторам творів мистецтва. За його допомогою вони матимуть змогу захистити свої роботи. Щойно митець бачить картину, схожу на свою, одним натиском смартфона він зможе довести порушення авторських прав. Покупці теж почуватимуться упевненіше. Підсунути їм підробку замість оригіналу шахраям не вдасться. Світ мистецтва і бізнесмени, які з ним пов'язані, дуже давно чекали на можливість використовувати штучний інтелект і нові технології. Додаток можна застосовувати не лише до картин, а й до високоякісних друкованих зображень. Розробкою вже зацікавилися колекціонери, власники аукціонів та інтернет-магазини. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. Велетенський айсберг відколовся від льодовика Гельгейму у Гренландії. Площа Крижини майже така сама, як в одного з районів Нью-Йорка – Манхеттена. Зафільмувати видовище вдалося агенції Reuters ще кілька місяців тому, проте оприлюднили відео лише тепер. До руйнування криги призвело глобальне потепління, кажуть американські фахівці з агенції NASA. Вони саме вирушили в експедицію до Гренландії, аби дослідити, як тепліший океан впливає на льодовики. У зоопарку Клівленда публіці показали дитинча чорного носорога. Малеча народилася ще наприкінці серпня, але до своїх родичів у вольєрі приєдналася лише тепер. Імені в неї поки що немає. Допомогти з вибором попросили відвідувачів зоопарку. Вони голосують за три варіанти – Нія, Даля та Зіна. Чорні носороги опинилися під загрозою зникнення. На всьому африканському континенті їх залишилося менше 5 тисяч. І наразі це всі повідомлення. Наступного разу ми побачимося у наступному випуску. Він вийде в ефір о 17:40. Вдалого дня. На все добре.